Найголовніше – це не прогавити момент. Я маю сам перший побачити диких тварин і потім вже шукати або засідку, або там спланувати їхні дії, куди вони можуть спрямувати, і потім, пересуваючись по лісу, на опередження сісти на якійсь тропі і чекати, поки вони вийдуть або підійдуть. Під час зйомки я можу зробити від 300 до 1000 фотографій.